Ну, а далі платити будуть всі. Цього року в Україні може запуститися накопичувальна пенсійна система. А це означає, що буде формуватися обов'язкове пенсійне накопичення, з якого в майбутньому громадяни будуть отримувати додаткове джерело пенсійних виплат. Тобто тепер платитимуть внески не тільки роботодавці, а й самі працівники. Роботодавці будуть сплачувати 1% від розміру зарплати працівників, це в 2023 році, 1,5% в 2024 і 2% в 2025 році. Держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів державного бюджету України. Але що стосується особистих внесків працівників, вони будуть обов'язковими. На відміну від фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб, для них участь у накопиченні пенсії залишається добровільною. До кінця 2025 року внески будуть акумулюватися в уповноваженому пенсійному фонді, створеному державою, а з 2026 року накопичення дозволять перевести у будь-який інший фонд або залишити у державному. Леся Забуранна з нами на прямому зв'язку. Це народна депутатка України і членкиня Комітету з питань бюджету. Пані Лесі, вітання вам, доброго дня. Доброго дня. Ми так розуміємо, що може запуститися та система, яку ми озвучили, те, що ми озвучили, ті норми, ті зміни, які можуть бути. Чого нам не вистачає для того, щоб це було? І як ви думаєте, чи не матиме критику зміна саме цієї пенсійної системи? Дякую за запитання. Ну, власне кажучи, урегулювання системи пенсійного накопичення і взагалі виплати пенсії було одним із ключових до війни. І профільний комітет і уряд працювали над тим, щоб створити багаторівневу систему. І, власне кажучи, саме війна перешкодила імплементації цих норм. В той же час, як ви знаєте, ми прийняли законопроект, який на сьогоднішній день дозволяє людям сплачувати внески і, відповідно, впливати на розмір своєї пенсії до пенсійного фонду, тобто до державного пенсійного фонду. І, знову ж таки, уникати проблем, коли під час виходу на пенсію не вистачає трудового стажу. В той же час це не вирішує проблему загального дефіциту пенсійного фонду, який і в довоєнний час був доволі високий. Тому ми запропонували, я є співавторкою даного законопроекту, який буде безпосередньо врегульовувати ці питання і який дозволить людям впливати в кінцевому підсумку, в тому числі на розмір пенсії. Які ризики, які якби критичні моменти можуть бути, це надійність того безпосередньо управителя недержавного пенсійного фонду, який буде ці внески відповідно спрямовувати, інвестувати. Ми передбачаємо, що це буде у консервативні інструменти, які будуть давати стабільні надходження, але однозначно ми мусимо зробити все для того, щоб убезпечити людей, щоб безпосередньо та установа, яка буде займатися управліннями фінансів, була максимально ризикостійкою і, власне, існувала тривалий, довготривалий час, не створюючи проблем громадян. Але це є практика всіх західних країн, європейських, американських. Тому ми, використовуючи найкращий досвід, хочемо імплементувати таку систему в Україні, щоб наші пенсіонери врешті-решт мали гідну підтримку після закінчення трудової діяльності. Пані Лесі, ось я зараз відкрив сайт пенсійного фонду і дивлюся на такий показник, як відрахування єдиного соціального внеску за 2022 рік. Пенсійний фонд наводить цифру у відсотках 85,6%. Це відрахування від єдиного соціального внеску, від ЄСВ, на потреби пенсійного фонду. І тут логічне питання виникає, якщо це вже відбувається, в тому числі на добровільній чи обов'язковій основі, що буде з ЄСВ відповідно?
ЄСВ відрахування не змінюється, тому що ми даним законопроектом не плануємо знищувати солідарну систему. Власне, всі зараз пенсіонери отримують кошти із державного пенсійного фонду. Тобто відрахування будуть залишатися. Мова йде про додаткові відрахування, які будуть спрямовані саме в систему накопичення. Тобто в ту систему, яка дозволить людям мати більш високий рівень пенсійного забезпечення з одного боку, і з іншого боку дозволить вирішувати проблему з критичним дефіцитом пенсійного фонду. Тому що ви абсолютно правильно зазначили цифри щодо відрахування ЄСВ, але враховуючи воєнні події в країні і враховуючи те, що сьогодні, власне, всі податки, які сплачують як фізичні особи, так і підприємства, значно знизилися через безробіття, через військові дії, відповідно, і дефіцит пенсійного фонду також критично зростає. І сьогодні ми його дотуємо з державного бюджету. І в довгостроковій перспективі, звичайно, ми повинні продумати додаткові механізми, скажімо так, диверсифікації того, щоб люди вчасно, в повному обсязі, і дуже хочемо того, щоб в достойному обсязі отримували свої заслужені пенсійні виплати. Тобто тут зараз я попрошу вас більш так чітко сформулювати. Тобто основна ідея – це покриття дефіциту. Чи все ж таки збільшення рівня пенсії? Яка основна ідея? Чого тут більше? І покриття дефіциту, і вплив на збільшення рівня пенсії. Тому що додаткові виплати, які будуть спрямовуватися до недержавного пенсійного фонду, дозволять вплинути в кінцевому підсумку на обрахунок тої пенсії, яку людина буде отримувати. Тобто передбачається, що це допоможе людині отримувати більш високий рівень пенсійного забезпечення. З 2026-го накопичення можна буде перевести в будь-який інший фонд? Вірно, або залишити в державному. От про ці переведення, ну насправді, як ви вже згадували, що один із основних компонентів – це гарантія держави того, що ці кошти збережуться, що вони нікуди не дінуться, і через 5-10 років людина зможе щось з ними зробити. Гарантія яка? Власне, для того і створюються запобіжники, тобто це базовий законопроект. Далі ми будемо працювати над нормативною базою, яка буде визначати критерії до установи, відповідні гарантії держави і, як я зазначила, максимальне зниження ризиків. Тому що мова йде навіть не про 5-10 років, мова йде про довгострокову перспективу, там і в 20-30-40 років. Тому що, власне, скористатися цією ідеєю можуть люди молодого віку, там умовно з 30-25 років, спрямовуючи кошти до недержавних пенсійних фондів. Тому ми повинні зробити максимальну кількість запобіжників і гарантій держави, щоб вони були стабільні в довгостроковій перспективі. А скажіть, а у нас в Україні зараз, враховуючи от соціальний зріз, у нас співвідношення людей трудового віку, це правильно так називається за законодавством, до людей пенсійного віку, воно яке сьогодні? Скільки умовно один працюючий українець, який має право отримувати зарплатню, утримує пенсіонерів? Можливо, я трошки некоректно формулюю, але от чи існує таке співвідношення? Ну, дивіться, на жаль, і до війни воно вже сягало того, що фактично один працюючи, утримував до двох пенсіонерів. На сьогоднішній день воно збільшується по зрозумілим причинам, оскільки, власне кажучи, у нас є відтік населення, у нас, на жаль, є велика кількість молодих людей, які постраждали під час воєнної агресії. І тому, власне, якби і основна причина дефіциту пенсійного фонду в довоєнний період, це була якраз недостатня кількість податку, вірніше, частини ЄСВ, які сплачувались до нього. Тому і до війни в нас і виникла концепція і ідея створення багаторівневої системи пенсійного забезпечення, яка існує у всіх європейських країнах. Уже дуже тривалий час. Просто виходить, що зараз за одну людину, там, за мене буде платити мій роботодавець і ще і я.
правильно? Фактично виходить так, і до того, що ми казали, роботодавці платять 1% від розміру зарплати, це 23-й, 1,5% – 24-й, ну і так далі, збільшується цей відсоток. А скільки платитиму я, як працівник, за себе? Це таке саме співвідношення відсотків? Ви, у вас залишається, ви сплачуєте, роботодавець за вас сплачує ЄСВ. Тобто у вас ідуть типові відрахування, і ви як працівник цього не відчуєте на собі. Ну, але що... Зараз ЄСВ – це 8,5% майже, приблизно так? Тобто ми не змінюємо розмір відрахувань, які були старі. Тобто йде мова про те, що зараз роботодавець додатково буде сплачувати з кожної, відповідно, працюючої людини додатковий відсоток. Але це не вплине кардинально на розмір заробітної плати працюючої людини. Людина додатково може за бажання сплачувати за себе ще плюс 1, 2, 3%, скільки вона бажає додаткове заробітної плати. Але це вже буде за бажанням працівника. І головна відмінність в тому, що ці сплати, от зараз теж ви можете накопичувати, є приватні пенсійні фонди, можна там відраховувати від своїх надходжень на карткові рахунки. Так. А тепер просто, я так правильно зрозумів, що це в державу ти можеш додатково за своїм бажанням в державний фонд ще трошки відрахувати. Ну, тобто для роботодавця це виходить 1,5 плюс 8,5 – 10% навантаження, так? А плюс людина може в державний фонд ще відрахувати скільки хоче. Так, і головна перевага в тому, що, знову ж таки, на відміну від існуючих сьогодні приватних пенсійних фондів, ми пропонуємо саме інструмент і алгоритм, який буде захищений певними критеріями, певними державними гарантіями в майбутньому, для того, щоб ця установа, як я вже зазначала, була в довгостроковій перспективі, ну, власне кажучи, існувала і не мала жодних, там, скажімо, ризиків припинення своєї діяльності. А це за прикладом якоїсь країни європейської, чи це українське рішення, саме українського авторства реформа? Чи ви користувалися якимись прикладами? Дивіться, власне, ми і зазначали, що багаторівнева система пенсійного забезпечення, вона існує практично у всіх розвинутих країнах. Кожна країна, в залежності від основних показників своєї економіки, вибудовує певну свою специфіку цієї системи, але те, що існують приватні пенсійні фонди, багаторівнева система, це вже зараз дуже тривалий час, як в європейських країнах, так і в країнах, відповідно, Північної Америки, Канади. Тому ми користувалися тим досвідом, який є, і, власне, використовували його відповідно до, ну, існуючих реалій українських. Ну і ще важливо, то нам глядачка пише про те, що, до прикладу, якщо вона виходить на пенсію, так, і ми так розуміємо, що потім ти можеш, ну, вона може чи хтось інший забрати ці кошти, які накопичились, так, в повній сумі. Вірно? Повно забрати без будь-яких відсотків. Так, вона може їх потім забрати, якщо буде таке бажання і буде потреба. Людина може управляти тими коштами, які, власне, вона накопичила, відповідно до запропонованої ідеї законопроекту, звичайно. Дякуємо. Дякуємо вам. Леся Забурана, народна депутатка України, членкиня комітету з питань бюджету, роз'яснювала нам особливості пенсійної реформи, яка відбуватиметься в Україні.